Обернула оселю на згарище. Масштабну пожежу загасили сьогодні під ранок рятувальники в Кропивницькому. Вогонь охопив 300 квадратів покрівлі та перекриття двох одноповерхових житлових будинків. Полум'я вщент зруйнувало дах розташованих поруч будівель. Серйозних ушкоджень зазнали також деякі внутрішньобудинкові кімнати. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. О 3:43 цю пожежу було локалізовано та о 5:32 ліквідовано. Від служби порятунку залучалось 8 одиниць техніки і 37 чоловік особового складу. Причину пожежі наразі встановлюють фахівці.